Генеральний спонсор показу – українська корпорація «Укрвітагро». Купуй українське! Пропозиція. Журнал, якому довіряють сільгоспвиробники. Предплатний індекс 743-48. В ефірі «Агробізнес». Сьогодні в програмі. У разі російського продовольчого ембарго проти Туреччини, чи зможе Україна зайняти вільне місце? Про це діалог з фахівцем аграрної галузі. В рубриці «Пульс ринку» – сюжет про проблему, яка увійшла в трійку лідерів в аграрному секторі. А поки до вашої уваги новини. Земля – не товар, принаймні до 2017 року. Президент підписав закон України про продовження мораторію на землю сільськогосподарського призначення ще на рік, зазначають в прес-службі президента. За цей час профільні структури в міністерстві намагатимуться розробити чіткий правовий механізм введення прозорого ринку землі. Україна та Нідерланди розпочинають реалізацію 5 проєктів в сфері агропромислового комплексу. Мова йде про співробітництво по таких напрямках. Земельні ресурси як інструмент розвитку сільськогосподарських територій, водні ресурси і забезпечення фермерських господарств, платіжне агентство, сімейні ферми та розробка нових проєктів із софінансування. Нагадаємо, що ця програма була підписана Міністерством аграрної політики та продовольства України і Міністерством економічних справ Королівства Нідерландів 4 червня поточного року. Квоти та мінімальна ціна на цукор стримують агробізнес. На 5,5 мільйонів тонн менше зібрано цукрового буряку цього року, ніж в 2014-му. З одного боку, частка врожаю зруйнована через несприятливі погодні умови, з іншого – зменшення посівів солодкого плоду, на що вплинули квоти на цукор в Україні і регулювання державою мінімальних цін на цей продукт. Таким чином, кількість профільних виробників зменшується, а ціни на білий пісок збільшуються. В десятку. Саме стільки компаній отримали дозвіл з Європи про вихід їх молочних підприємств на ринок Євросоюзу в січні 2016-го, повідомили в прес-службі міністра аграрної політики України. Це дає можливість наростити експорт цієї корисної продукції ще й на інші ринки Азії та Африки. Вибрати якісне насіння, засіяти поле – лише половина справи. Щоб врешті отримати гарний врожай, обов'язково потрібні ефективні засоби захисту рослин. Тим паче в сучасних складних кліматичних умовах. Та наразі саме з якістю на ринку ЗЗР і є найбільші труднощі. Це наявність, за оцінками експертів, десь близько 25% контрафактної продукції. Тобто це значна частина ринку. І чим дрібніша фасовка, тим більша частина ринку контрафактної продукції. Поряд з цим ми маємо проблеми, пов'язані з імпортом, легальним імпортом якісної продукції, тому що урядом, на жаль, досі не скасовано, що додаткові імпортні збори, фактично це впливає на ціну, тобто це доступність. Як не дивно, в трійку найбільших проблем для аграріїв якраз потрапили якість засобів захисту рослин. Це свідчить про те, що з цим стикаються достатньо часто. Отже, виникає питання, як не потрапити у ці 20% та як розпізнати неякісний продукт? Запитаємо у фахівця. Вам потрібно все-таки купляти ці засоби захисту рослин, чи мікродобрива, чи агрохімікати в перевірених дистриб'юторів. Другим елементом є те, що кожна компанія, практично, яка присутня на ринку України, вона на кожному цьому сайті навіть відображено, які бувають підробки їхніх препаратів. А по-третє, якщо ви вже, наприклад, купили той або інший продукт, і ви все-таки це сумніваєтеся в його оригінальності, в його, скажімо так, в тому, що цей продукт, він дійсно якісний, в кожній цій компанії існує так звана кол-центр, куди ви можете завжди це звернутися і поспілкуватися з фахівцями, і вони вам, в принципі, хоча б в такому режимі зможуть це підказати, чи це їхній продукт, чи це все-таки ви купили це саме підробку. Використання неякісних засобів захисту в підсумку – високі втрати врожаю. Та наслідки невтішні не тільки для бюджету аграрія, а й для навколишнього середовища, людини та тварин. Суттєво знижується свій урожай. Він наносить шкоду це не лише урожаю, а й навколишньому природному це середовищу, оскільки в цих продуктах, окрім тих активних інгредієнтів, які там повинні бути, є ще велика кількість це або заборонених речовин, або тих речовин, які перевищують якісь ці норми, і разом з тим вони впливають і на навколишнє природне середовище, це, зокрема, на
на ґрунт, на корисні мікроорганізми, які знаходяться в ґрунті. А потім це все це може відобразитися в урожаї, а урожай ми вже це споживаємо, або ми, або це тварини, так само це можливо відобразитися і на здоров'ї. Якщо розібратися, то використання несертифікованих ЗЗР шкодить аграрній галузі та економіці України в цілому. Більш того, впливає на міжнародну торгівлю. Неодноразово у наших іноземних імпортерів виникало чимало питань по якості нашої сільськогосподарської продукції. Країни, куди ми експортуємо, час від часу звертають на це дуже велику увагу, що якщо надмірні надлишки тих чи інших хімічних речовин є в, скажімо так, продуктах харчування, ну або в збіжжі, там, то ми можемо дістати там певну проблему, пов'язану з неможливістю експорту частково окремих партій, або, ласка Божа, ми не маємо зараз жодних проблем в цілому по заборонах експорту з України, да, там, в певну країну. Але ми маємо поодинокі випадки, коли звертають увагу на те, що якість нашої продукції недостатньо висока. Тенденція останніх часів. Аграрії більш уважно підходять до вибору ЗЗР. Адже розуміють, що всі капіталовкладення та інвестиції можуть виявитися марними через шкідників або якісь хвороби рослин. З кожним роком агробізнес вимагає більш комплексного, зваженого та наукоємкого підходу. Тільки так можна отримати високий результат. Пане Андрій, якщо Росія все ж таки запровадить продовольчу ембарго проти Туреччини, чи готова Україна замінити Росію на турецькому ринку? Так, звичайно, ми можемо замінити Росію, але не повністю, звичайно, замінити Росію, тому що на сьогоднішній день я не думаю, що турецька сторона повністю бажає, щоб саме українське зерно, наприклад, на 100% замінило російське. Це залежить в першу чергу від якості українського зерна і від тієї ціни, яку пропонує Україна. На сьогоднішній день українське зерно воно коштує трохи більше, ніж російське. Єдине, в чому ми виграємо, наприклад, у французького зерна, да, це в нормальній логістиці, да, те, що нам близько туди постачати по морю. Але треба також враховувати той фактор, що на сьогоднішній день Турція активно співпрацює геоекономічно з ЄС, і саме Європейський Союз відшкодовує Туреччині ті збитки, які завдає її конфлікт із Росією. А це означає, що французькому зерну, можливо, іншому причорноморському зерну із Європейського Союзу будуть надані більші преференції, ніж українському зерну. Але в будь-якому випадку нашим експортерам, нашим виробникам все-таки вдасться отримати якусь певну частку. А яку аграрну продукцію ми почнемо поставляти або що збільшувати? Це буде залежати від того, як буде на сьогоднішній день розвиватися ситуація. Що ми маємо на сьогоднішній день? Ми зараз ті контракти, які на сьогоднішній день є, да, Росія і Туреччина, вони продовжують їх виконувати. І зерно продовжує постачатися із Росії. Але нові контракти, нові пропозиції від турецької сторони Росії зараз не надходять. Туреччина, Анкара зайняла таку позицію очікування. І вона очікує, як надалі буде розвиватися геоекономічна і геополітична ситуація. Тому от коли будуть якісь певні санкції з боку Туреччини, можливо, чи з боку Росії, ну, тоді можна буде говорити про щось конкретно. Наразі сільськогосподарське лобі в Росії пішло назад і говорить, що вони не будуть припиняти поставки зерна в Грузію, те, що їм цей ринок дуже важливий. Тобто ті бравурні заяви, які звучали, що ми будемо постачати наше зерно в Китай, ми будемо постачати наше зерно в Іран, а не в Турцію, да, вони коли прорахували, коли вже мова пішла про бізнес, да, то звичайно включилося лобі. Але зараз є така ситуація, що якщо геополітична ситуація на Близькому Сході буде розвиватися не в користь Турції, якщо Росія на сьогоднішній день піде на ескалацію конфлікту, якщо вона, наприклад, буде пропонувати і постачати свою зброю, наприклад, курдам, да, то, звичайно, Турція якраз піде на ці обмежувальні міри, і тоді Україна зможе якимось чином зайти на ринок Туреччини. А постачання якої аграрної продукції ми зможемо збільшити до Туреччини?
Це зерно, це може бути масло соняшникове, це може бути шрот. От в першу чергу ці продукцію. Але я мушу зауважити, що на сьогоднішній день Україна і так збільшує експорт сільськогосподарської продукції до Турції. Це при тому, що загальний наш експорт він падає, причому падає дуже серйозно, там падає в першу чергу там металопродукція і так далі. А чи буде турецька сторона відкрита до нас у разі нової співпраці? Ну, звичайно, Туреччина є одним із найбільш таких наших сталих партнерів, яких довгий дуже період і довгий час у нас спостерігалося збільшення товарообороту, ну, до цієї кризи, яка нас економічно і спіткала, цієї ситуації. І, звичайно, лунали неодноразово декілька років, да, заяви про створення зони вільної торгівлі з Туреччиною, але якраз з питань сільськогосподарської продукції, з питань овочей, з питань фруктів ми не могли дійти якогось певного компромісу взаємовигідного. Тому, звичайно, Туреччина, яка зацікавлена в Україні, як в своєму союзнику в Причорномор'ї, яка має свої спеціальні інтереси в Гагаузі, це Україна, в Криму, це Україна. Да? Звичайно, вона в тій ситуації, в якій геополітичні вона опинилася, вона зацікавлена в Україні. А наскільки позитивно грошовому еквіваленті це вплине на нашу аграрну галузь? Це може бути порядок десь 100-150 мільйонів доларів на рік. Напевно ж, не тільки ми захочемо зайняти місце Росії на турецькому ринку. Хто може нам скласти конкуренцію? В першу чергу, це виробники з Європейського Союзу, як я вже казав, це Франція. Туреччина досить чітко інтегрована в глобальний ринок, тому якихось особливих проблем, я думаю, в них купити зерно не буде. Ну і крім того, потрібно розуміти, що Туреччина є виробником зерна, просто це є зона ризикового землеробства, і в них бувають засухи, да? І то в них сезон на сезон не приходиться. От в цей сезон у них досить непоганий врожай, і на сьогоднішній день у них немає великої потреби в закупівлі того ж самого зерна. Да? Ну, інша проблема – це соняшник, да? Тобто там у них є більша потреба, і Україна, в принципі, може її задовільнити. Але щоб говорити, що це якимось чином там серйозно вплине на наші торгівельні стосунки в середньостроковий період, я б не говорив. Україні потрібно вибудовувати просто нову концепцію виходу нашої агропродукції на зацікавлені ринки країн третього світу. Нам зараз потрібно розуміти, що відбувається на Близькому Сході. Нам потрібно сьогодні не втратити Єгипет, на який сьогоднішній день активно розраховують російські компанії. Кремль проводить геоекономічну стратегію, яка направлена якраз на посилення в Північній Африці. Генеральний спонсор показу – українська корпорація «Укрвітагро». Купуй українське! Пропозиція. Журнал, якому довіряють сільгоспвиробники. Передплатний індекс 743-48.